Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games, мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля і традиційний Unmatched. І не традиційно, що я не перший. Ну, ми до цього ще не дійшли, але... Але так. Я вже сказав. І ми це починаємо новий сезон, да? Ми його давно розпочали, а тепер починаємо ще й новий сезон, перемішуючи коробки з першого сезону і коробки з другого сезону. Ну, я так їх назвав, перший-другий сезон. Це ті, які в нас були раніше. Це третій виходить. І це, які прийшли. Ні, це другий. Ну, дивись. Це коробка другий. Я називаю оці три коробки, які прийшли. Битва легенд, частина друга, Гудіні проти Джина і Червона шапочка проти Біовульфа. Я їх називаю другим сезоном, тому... Ось так. І сьогодні ми, знову ж таки, мені здається, що у Іллі змінився фаворит Шерлока Холмса на Гудіні. Він буде грати за Гудіні, це боєць ближнього бою, 14 одиниць здоров'я, помічниця без ближнього бою, 5 одиниць здоров'я, майстер звільнень, виконуючи маневр з поліпшення, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Тобто він може телепортуватися. Переміщення на 2, але може телепортуватися. Так, да, це проти... Кого? У мене Робін Гуд. Правильно, це буде не дуже добре до тебе. У мене Робін Гуд, і він боє з дальнього бою, в нього всього 13 одиниць життя, але йому допомагають 4 розбійники, бійці ближнього бою, по 4 таких бійці по одному життю. І в нього властивість, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум 2 комірки. І переміщення 2, так само, як і у Гудіні. Ну що, ти готовий? Да. 5 карт. Раз, два... 3, 4. Ну ти 5. Вже, ну все, ну ти програв. Ну звісно, варіантів теж небагато. Звісно, що я вже програв. Так, де ти стоїш? Ти стоїш на коричневій і фіолетовій. Угу. Добре. Чисто гіпотетично, ти вже можеш по мені стріляти. Так, да, я так і буду робити. Маневр. Раз, два. Ось у нас маневр відбувся. Давай навіть зробимо ось так, раз, два, сюди. Тепер ми зробимо ось так, раз, два, сюди. Навіть ні, раз, два, ми сюди зробимо. Ого. Раз, ми зробимо сюди. Отак, все, ми отак от походили. Ти боїшся мене? Дуже сильно боюся, тому вирішив, мені не потрібно, щоб ти телепортувалася десь поряд з моїм Робін Гудом. А чому? Не хочу, тому Робін Гуд стріляє в Гудіні. Тобто, а стріляти по мені можна, так? Да? Звісно, і не просто можна, а ще й треба. І в мене мисливське око 5 проти 2, в тебе що неймовірне звільнення, під час бою не можете поліпшити цю карту. Ти поліпшуєш цю карту. Подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він має скинути. Дивись. А... У мене багато кльових карт, ти хоч каверзу дасть. На всяк випадок. Добре, постривай. Все. Але тут ще не все. Після бою, якщо ви перемогли, ви не перемогли, тобі прилетіло одне поранення. Я не переміг. Це тобі прилетіло одне поранення. Але крім того, я ще й роблю наступну історію. Я роблю свою властивість раз-два. Моя властивість, ладно. Нагадую, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця нападника максимум 2 комірки. Маневр. Один-два. Один-два. Тут дуже прострілює моя зона, і мені це не подобається. Маневр. Ти можеш телепортуватися, нагадаю. Да, я знаю. Все, так? Да. Добре. Маневр. Маневр. Тепер давайте так зробимо. Раз, два. А куди ти пігнав? Раз, два. Раз, два. Робін Гуд атакує без. Ну як так можна? Зараз. Давай. Зараз, дайте мені подумати. Ну, тільки подумай. Оця карта, да. Така тобі підказочка. В мене обеззброїти пострілом. Один, але Гудінь та Бес можуть помінятися місцями, якщо вони зробили це, то тепер бою перебуває інший боєць. Ти міняєшся? Ви. А, навіть так, да? Тоді тобі прилетіло?
Одиничка, а я беру одну карту. Тому що після бою візьміть стільки карт, скільки ви завдали поранень ворожому бійцеві. У тебе скільки карт? В мене раз, два, три, чотири. Чотири карти. Добре. Маневр. Я б, напевно, хотів би поліпшити. Угу. Візьміть одну карту, до речі. Так, да, при поліпшенні одну карту, да, і ти можеш телепортуватися без продовжу переміщуватися так, як на 4 може переміститися, тому що поліпшення на 2. А Гудіні може телепортуватися. Ой, я забув відстрибнути. Ладно, я забув, то й забув. Забув, то й забув. Так, да, я ж спеціально так робив, але забув. Зараз я подумаю, думаю, подумаю. Давай, подумай. Ну, давай якось б'ю тебе. А, ну в тебе каверза. Да, ти знаєш, що в мене є каверза. Ну, тоді давай. І тому нічого не вийде, твоя комбінашка не вийде. Ну, каверза. Але тобі все одно два прилетить. А в тебе... Кепкування. Негайно, ваш суперник може поліпшити свою карту. Під час бою можете поліпшити свою карту. Тобто, я поліпшу. Ні, постривай, я ж можу спочатку поліпшити свою карту. Давай. Тобто в мене... Угу. Ні, я не поліпшую. Ти не полі... Я не поліпшую. Так хочеться тобі багато нанести, але я зроблю ось так ось краще. Добре, тобто в мене летить 5. Але 2. І якщо це ваш хід, здобути одну дію. У мене ще одна дія. Але якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, візьміть одну карту. Я беру одну карту. Добре, добре, добре. Угу. І давай друга дія, напевно, да. Це буде... Оце ж я помилився так, а? Що я не втік після пострілу. Ну давай, ще раз б'ю. Добре. Драматична мить. А в тебе каверс? У мене каверс, тобто мені всього одна летить. Пуньк. Ну да. Але все одно вже 10. 10, 10, 10. Ходим. Угу. Маневр. Робимо ось так. Раз, два. Тільки посмій мені раз, два. Перекрити. Раз, два. Раз, раз, два. Будеш мене бити? Так, розбійник атакує. Ну, ладно, бий. І це грабіжка. Ну, да. Тобі два полетіло. Але ці два вже зрівнялися. І тепер... Все. Ай, блін. А ти не можеш. Я не розрахував. Знову я не розрахував, щоб заховати свого. Да, давай. Але ти міг заховати його сюди. Ні, я міг би. Ну, да, добре, добре. Один, два. І давай, напевно, ось таку карту зіграємо. Без. Візьмі три карти, потім викладіть наверх своєї колоди одну карту з руки. Угу. Ти граєш не як поліпшення, а як швидку дію. Правильно. Добре. Я пам-пам-пам, я зіграв. Добре. Добре. Маневр. Раз, два. Раз. Ти будеш мене бити? Би-би-би-би-бити? Да, я зараз думаю. Раз, раз, два. Ось так. Навіть так? Так, да, ось так я зроблю. І тепер я зроблю наступну історію. Ну, давай. І тепер я зроблю наступну історію. Ну, давайте, в мене... Ось цей розбійник буде атакувати... Буде атакувати Годіні. Ну, бий. Б'ю. Ех. Підступний удар. Атакує на 3 і потім завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві суміжному з вашим бійцем. Тобто 4. Це мені не подобається. Я просто до тебе не можу підійти на я. І тепер я можу навіть зробити ось так. Раз. Ну і навіщо? Я б хоча б його вбив. Ні. Раз. Да, отак от. Маневр. Угу. Один, два. Один, два. Маневр. Один, два. Один, два. Угу. У мене 6 карт. Добре, маневр. Добре, добре. Раз. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Ага. Да.
Розбійник атакує Гудіні. Ну давай, спробуй захиститись. Давай. Давай, пока. Скасуйте всі ефекти на карті вашого суперника. Ну так, да, 2 на 2. На жаль, тебе... Чому в мене перше? Тому що я захищався. Да, ти захищався, так. Да. Добре. Буде 7. Ну, давай маневр. 1-2. 1-2. Ще один маневр. 1-2. 1-2. У мене, напевно, буде 7 карт. Так, так, все правильно. 7 карт, так? Да? Да, да, да. Добре, тоді грабуй багатих. Я беру одну карту, і ти маєш або скинути з руки карту. Скинув. Добре. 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 Розбійника такої годині. Ну і навіщо? Давай спробуй захиститись. Опа. Кепкування. Але в мене перше після бою. Ну, так. Да, спочатку 3 проти 2, я тобі один наношу. Це після бою. Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки. Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожним бійцем. Ну чому? Ховаюсь від тебе. Чому? Захищають мене розбійники. Бо проти Гудіні по-іншому не можна. 1, 2, 3. Угу. Все. Тепер в мене, якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, але візьміть ні. одну карту, так? Ні. Да, я так суміжний уже... з ворожим. Ні, тут не сказано, що з тим, кого атакуєш. Капець. З ворожим бійцем. Я беру одну карту і я можу теж відстрибнути, наприклад. А це була моя перша дія, так? Да? Да. Ні, це була друга дія, тому що перша я зіграв грабуй багатих. А, да. І тепер я можу отак от зробити один. Да, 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 да. Все? Да, все. Тепер Гудіні б'є розбійника. Розбійника? Розбійника. Угу, угу, угу. Б'є розбійника. Розбійник... А що розбійник робить? Розбійник не захищається. На 4. От так от. Негайно ваш суперник може поліпшити під час. Ти будеш поліпшувати? Ні. А ти будеш? Я не можу поліпшувати, я ж не захищався. Ні, а, да? Угу. Все. Ні, ти міг поліпшити для того, щоб зробити ще одну дію, наприклад, ще щось. Якщо у тобі було це цікаво. Немає. Добре, це твоя перша дія була. Друга дія маневр. Угу. Сюди. Угу. Добре. І раз. Добре, тоді Робін Гуд атакує Гудіні. Да? Угу. Тільки не тікай від мене, будь ласка. Підступний удар. Ну, по-перше, тобі прилетає один. Да. Те, що я тобі пробив потім. Перемістіть будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки. Можете перемістити цього бійця через комірки з ворожим бійцем. Не будеш. Ні. Тепер мене задайте одне поранення кожному ворожому бійцю суміжному з вашим бійцем. Тобі ще одне поранення. І все, ти залишаєшся. Звісно. Так, ні. А, після того, як ви атакували, а я атакував. Раз, два. А... Після того, як ви атакували... Так, тобто ефект карти вже не після бою, це тільки вже. Ні, а в тебе... Я оце історію. Це після вже відіграється, після бою. Так, і в мене є ще одна дія. Напишіть коментарі, тому що я напевно. Маневр. Раз, два. Та ну я не хочу з тобою грати, ну капець. Та ну я ж треба від тебе захищатися. Ну це не чесно. Звісно. Я не знаю, як до тебе підійти. Ніяк. Ну ти. Поки не вб'єш моїх розбійників. Ну давай б'ю. Розбійника? Так. Да. Захищається розбійник? На 2. На 3. Це вартові черво, де я захистився. Я тільки його вбив. Візьміть одну карту, беру. Поверніть загиблого розбійника, якщо таки є, на будь-яку комірку в зоні з Робін Гудом. Я зона з Робін Гудом. Ну, давайте ми його, наприклад, ось сюди. У мене 3 життя просто залишилось. Після бою перемістіть будь-якого бійця, щоб брав участь у бою, максимум 3 нікуди. Комірки. Можете... Нікуди не переміщаєш, добре? Це в мене перша дія, правильно? А маневр був і дія? Тоді сюди. 1, 2, 3. Угу. Але я і там, і там. Угу. Ну це погано. Так.
Ну, ти без не чіпаєш, і то вже добре. Коли маневр робив, ти її не чіпав. Добре. Маневр. Давай сюди ми зробимо ось так. Раз. Потім. Раз, два. Раз, два. Та капець. Що так. За оборона? Що за оборона? Розбійник атакує. Гудіні. Ну, я не захищаюсь. Ну, так. Да. Прилетіла тобі двієчка. Залишився один. І все. Угу. Ходи. Ну, я не знаю, як з тобою просто. Маневр. Один, два. Угу. Один, два. Ну і давай, напевно, без б'є. Вперше просто. Хай б'є. Спритність рух, негайно можеш повернути ці карти на руку, зіграти іншу карту. Давай ось цю каверзу. Добре. А хоча... Ні, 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 це мені треба заряджатись. Ну, ти можеш залишити і цю на одиничку, ти ну, ж добиваєш. Ну, да, напевно, да. Добиваєш? Да. Угу, добре. Мій хід. Да, ходи. Але я тобі сполив, що в мене є каверз. Маневр. Да, я розумію. Одне життя. Раз, два. Ну і куди ти? Раз, ти не добігаєш. Раз, два. Юху, ти не добігаєш. Я ще, може, поживу якось. Тоді ми зробимо не так. Ми зробимо так. Раз, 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 два. Раз, два, так. Це знаєте, якийсь... І грабуй багато. Не буду. Бери. Беру. Мені і так треба хоч якісь карти. Добре. Маневр. Добре. Ну і куди? Один. Ще один маневр. Угу. Добре. Все? Да. Маневр. Раз, два. Ну і куди? Куди бігну? Так. І як ти будеш робити мене каверзу? Ну так от саме так я і буду робити. Більше я не ходжу. Мій розбійник атакує. Фу. Або я програв, або я виграв. Я живий! Це все частина дійства. Я знав, що ти хочеш зіграти цю карту. Її не можна скасувати. І після бою, якщо ваш боєць загинув, але не загинув. Я в тебе виманив цю карту. Я беру натомість одну карту, тому що я не переміг. Але я зробив цю історію один. Все? Так. Да. Маневр. Один, два. Угу. Б'єм. Б'єш, так? Б'ю. Тоді... Ну, я не знаю, ну хоч щось треба робити. Добре. Можете перемістити одного зі своїх місців на одну комірку, візьміть одну карту, забудьте одну дію. Я тебе вбив. Так, да, ти мене вбив, я беру одну карту. Тепер ти. Перемістіть на одну комірку. Візьміть одну карту, здобудьте одну дію, так. Да. Тебе є! Угу. Поїхали, б'ю тебе. Поїхали, б'єш мене. Так. Да. Поїхали, захищаюся. Хоч би не каверза, хоч би не каверза, хоч би не каверза. Та я не буду з тобою грати, ну це капець. Ну що, друже? У мене ще одна дія є. Ні, в тебе був маневр, атака, якою ти здобув додаткову дію, і ще одна атака. Тому ладно. Не потрібно нас дурити. Ну добре, ходи. Не потрібно нас дурити. Я Добре, Робін Гуд атакує Гудіні. Захищаюсь. Я не ту карту зіграв. Не звільнення. Ну, в мене 2-2. Під час бою можете поліпшити. Після бою, якщо ви перемогли, розмістіть свого бійця на будь-якій клітці. Не буду. Я беру дві карти, ти не скористався, щоб не розміщуєш його ніде, так? Да? Да. У мене ще одна дія, так? Да? В мене ще одна дія. Ну, ладно. Ходи.
І що ти будеш робити? Я буду... Я буду атакувати Робін Гудом Гудіні. Ну, давай. Ну що, готовий? Да. Та ну тебе. Негайно. Гудіні і без, можете поміняти самі самі. Якщо ви не зробили це, то перебуває інший боєць. Ні, не міняємося? Ні. Я не пробив, але беру дві карти. Тебе і тепер... В тебе чотири карти раз, залишились. Раз, два. Тепер моя дія. Так. Маневр. У мене 7 карт. 1-2, ще один маневр. 1-2, ще один маневр. І все, напевно. Добре, маневр. Раз-два. А ти де біжиш, так? Раз-два. Раз-два. Хто б'є? А я зараз подумаю, хто б'є. Я зараз подумаю, хто буде бити. Угу. В мене буде бити ось цей. Ну, я програв, напевно. Так, я думаю, що так. Да. Да? Угу. Відвернення уваги. Я не беру карти, я тебе не пробив. Я хотів тебе обманути, що в тебе немає тоді і другої карти. Якої саме? Ну, ладно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Моя дія. Да. А я можу відскочити ще отак. Маневр. Угу. Один-два. Один-два. Угу. Ще один. У мене залишилось чотири. Ну, да. Чотири, а в тебе ще три. Три. Один-два. Угу. Все, так? У мене ще одна дія? Чи? Ні, ти ж тільки що дві дії зробив, чи ні? Не знаю. Я був... Я ще одну дію роблю. Раз-два. Ні, ти зробив дві дії. Окей. Ти ж тут стояв. Угу. Наверно, я не помню. Так, добре. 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 Напишіть ви. А що? Я думаю, я все одно програв. Щось мені так здається. Ти думаєш, що ти програв, да? Да. Ну, мені теж так здається, але все ж таки. Ну, давайте, маневр. В тебе дві карти. Я приходжу ось сюди. Угу. І мій розбійник атакує без. Ну, добре, давай. Це засідка. Ні. Не спрацювала засідка. Добре. Не надо. Добре. Мої дії. Маневр. Угу. Один, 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 ще один маневр. Ходи. Угу. Добре, маневр. І, мабуть, тебе скільки карт? І, мабуть, я його буду підсилювати. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Вісім карт, і я хочу підсилити свій маневр. Хочу прям підсилити свій маневр аж на три. Ого. Аж на три. Ти на п'ять біжиш. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Давай ти без будеш вдаряти. Угу. Саме так. Ти не проб'єш годіння. У мене є така карта. Саме так. Саме так і планую. Ну, я тобі даю підказку, що я вижу. Угу. Добре. Тоді розбійник буде... У мене є така карта. Ти не проб'єш. Розбійник атакує Гудіні. Обманка не спрацювала би. Угу. Що, в тебе не прийшла друга твоя карта? Я не встиг тебе атакувати просто. Ось вони, дві просто. Да. Да, і цього разу... Ну, я просто не встиг тебе бути. Робін Гуд. Я не міг тебе атакувати, тому що ти капець розкривався просто. Да, я закривав. Так треба було вибивати моїх розбійників. Я не хотів. Я розумію, що ти не хотів, одна карта залишилась. Я і в мене 10. Єдине, коли я помилку зробив і не втік, то трошки три поранення прилетіло мені. Що голиш? А так би міг і без поранень обійтися. Ну, ось така вийшла в нас прикольна бійка.
Якось так. Якщо ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви не підписані на канал, на якому вже більше, я не знаю, 60 відео з анмачтом. І нагадую про підтримку нашого каналу в описі до цього відео. І, звісно, дякую всім тим, хто вже долучився до нашого проєкту по передзамовленню гри Немезида. Ага. І до наступних відео. Пока-пока. Пока-пока.